На годину читальний зал обласної дитячої бібліотеки перетворився на справжню творчу майстерню. Захоплено перешіптуючись, позичаючи у сусідів той чи інший шматочок пластиліну, першокласники спеціалізованої рівненської школи за номером 15 натхненно ліпили. Я люблю працювати, щось ліпити, я кожен день ліплю. А що саме ліпиш? Всякі равлики, квіточки, метелики, ну і ще книжки всякі. Я зліпив жука. І що він вміє робити, цей жук? Не знаю, я його просто сам придумав, цього жука. Ми сьогодні робимо картинки з пластилину, квіти. Картинку ліпити дуже легко, чим фігурку якусь. Картинка з пластиліну – дивина та й годі, скажете ви. Тому нумо опановувати нову пластилінову техніку. Доброго дня, невгамовні дослідники! Як провести весело час, і не тільки весело, але й з користю, сьогодні я вам розповім. Всі ми знаємо чудово про такий матеріал, як пластилін. З пластиліну ми можемо виготовити ось такі картини. Але крім таких картин, можна зробити таку ніби як мозаїку. Тобто в такій техніці. Ця техніка полягає в тому, щоб, відриваючи шматочки малесенькі пластиліну, скручувати кульки. Дрібненькі-дрібненькі. І цими кульками заповнювати чи то квіточку, можливо, якусь тваринку. Але для прикладу ми сьогодні зробимо з вами ось такого тюльпанчика. Отож, для роботи нам необхідно ось такий невеличкий аркуш кольорового картону, ножик для пластиліну, і також дощечка для пластиліну і безпосередньо самий пластилін. Ну, ми ось маємо декілька заготовочок. Так як в нас це будуть тюльпанчики, ми ось такі робимо три валика. Попередньо розкатали, тобто беремо і розкачуємо по дощечці для пластиліну. Від того тепла рук пластилін розімнеться і вийде ось такий гарний і довгенький валик. У нас їх таких є три. Наступним етапом нашої роботи буде, ми цей валик згинаємо ось такі, ніби півколом. А далі ми його згинаємо, це ми робимо на досточці, згинаємо, щоб в нас вийшов такий, ніби як корона. Щоб краще в нас це виходило, ми беремо ножичка і поправляємо. Згинаємо такі кутики, потім поправляємо пальчиками. Один тюльпанчик в нас вже готовий. У такий самий спосіб ми робимо і два наступних тюльпанчики. З цих валиків у нас вийшли такі тюльпанчики, але ці тюльпанчики ми зараз заповнимо кружечками маленькими. І це в нас вийде така мозаїка, ніби тюльпанчики виготовлені в техніці мозаїки. Попередньо ми вже маємо ось такі невеличкі кульки. Відщіпуючи маленькі клаптики пластиліну і крутячи їх в пальцях, робимо ось такі кульки. Такі дрібненькі кульки. І цими кульками ми заповнюємо поверхню, серединку, верніше, тюльпанчика. Чим дрібніші вийдуть в нас кульки, тим акуратніша і гарніша буде наша робота. Заповнивши кульками ось наші тюльпанчики, в нас вийшло ось такі. Для тюльпанчика ще потрібно стебло і листочки. Для стебла в нас вже попередньо заготовлені такі три зелененькі валики. Ми їх зараз ще краще розкачаємо, тому що стебло воно в нас довгеньке, тюльпанчики в нас високі, і приліплюємо до наших бутончиків. Зараз ми розімнемо пластилін і зробимо такі довгенькі, продовгуваті листочки для тюльпанчика, щоб у нас вийшов справжній тюльпанчик. Так само, як і стебла, ми робимо валики, але сильно їх не розкачуємо, щоб у нас вийшов ось такий грубший валик. Робимо форму листочка, ще його трішки розминаємо, і по кутиках ми його робимо таким гостреньким. Ось такий у нас один листочок готовий. За допомогою ножика ми ще робимо такий посерединці проріз, і можна зробити ось такі рисочки. Ось наша картина
виконана в техніці пластилінова мозаїка, готова. Цією картиною можна прикрасити поличку в себе вдома або зробити комусь подарунок. Тобто це ви вирішуєте самі. Тому пробуйте і робіть разом з нами.